Не можу не відмітити, що це вже сьома конференція, але виступаю на шостій. Знову вчора конференції немає виїжджу, чекаємо, буде ще декілька повідомлень. І знову ж таки, оскільки Тетяна Олександровна не мала, це провина Григоровича. Абсолютно. Я його вкрав. Ми говорити будемо про критичне мислення в науковому та повсякденному житті. І, звісно, перш ніж про щось говорити, варто визначитись з визначеннями. Звісно, ми можемо взяти, знайти тих, хто долучився до розробки цього проєкту. Ну, рамок складно, каву купили, але не дуже, тому ось перерва. Чому критичне мислення? Ну, проблема не в тому, що кожен з нас думає, бо це, в принципі, природне явище, а проблема в тому, що велика частина нашого мислення, вона є обережною. Вона є дещо спотвореною, частковою, необізнаною або обережною. Проте якість нашого життя і те, що ми виробляємо, те, що ми будуємо, воно залежить саме від нашої думки, від нашого ставлення до того, що відбувається. І таке поверхневе мислення, воно може призводити до того, що ми маємо не ту якість життя, яку ми хотіли. І критичне мислення – це той спосіб мислення про будь-який суб'єкт, зміст або проблему, в якому якість свого мислення, вміло відповідаючи за структуру придавання мисленням встановлених інтелектуальних стандартів. І якщо ми робимо це правильно, коректно, то, звісно, набагато краще буде усім. Чи нормальний переклад був там слайд англійською, зараз є українською, ну, поговоримо трохи пізніше про це. Коли ми говоримо про критичне мислення, то воно з'явилося не в 20-му сторіччі, як деякі в Вікіпедії можуть написати, але тому ми зараз більш-менш існуємо. Це самостійне, самодисципліноване, самоконтролюване та самокоригуюче мислення. Тобто ми в процесі ще і змінюємо деякі дані і відповідно змінюємо ті результати, які отримаємо. Але це мислення чомусь не дає можливості нам відповісти на дуже прості запитання, які лунають весь час протягом усіх конференцій, семінарів, вебінарів, які проводить наша компанія. Скільки б ми не говорили, публікаційну діяльність. Все рівно підійде людина після семінару і скаже, дайте нам перелік журналів і далі буде якась тематика. Як написати статтю? Як оформити перелік літератури? Де надрукувати безкоштовно? Навіщо нам авторські профілі? Як підвищити цитування? Як мені підняти індекс зірки? Що мені для цього зробити? Де знайти партнерів? Які є гранти, чому ми їх не маємо? Як працює Web of Science та різні індекси? Але все ж таки починати необхідно зі слова «чому». І якщо питають перелік журналів, то знову ж таки починаємо з «чому». Добре, перелік журналів отримати досить просто. Ви заходите в Journal Citation Reports, це перелік журналів, що мають імпакт фактор. Ви обираєте певну категорію знань. Наприклад, найбільше журналів, як ви бачите, з категорії «економіка», хоча це одна з чотирьох категорій, де є економічні журнали. Ви отримаєте перелік 353 журнали. Ви можете його завантажити. Проте, що далі ви будете з цим переліком робити? Якщо вам необхідно надіслати одну статтю і надсилати одночасно можна лише в один журнал. І якщо ви надсилаєте в кілька журналів, журнали дізнаються про це, то більше ніколи ваші роботи не надрукують. Тому такий перелік, він не є гарною стратегією для публікації, оскільки якщо надсилати навіть в один день в один журнал, то це буде 353 дні, тобто майже цілий рік буде лише на розсилку йти. Знову ж таки, немає гарантії, що стаття буде прийнята. Наступне питання – як написати статтю? Звісно, чомусь ми вчилися писати, ми мали ці відповідні прописи, але те саме і з науковими статтями. Необхідно наслідувати гарні практики. А де ми беремо ці практики? Ми читаємо. Але чомусь, коли ти людині кажеш на питання, який перелік журналів, а які журнали ви читаєте, то це сприймається як особиста образа. Як написати статтю? Необхідно, по-перше, мати якісні результати. Якісні результати, вони знаходяться десь, їх необхідно отримати, тобто необхідно попрацювати. Далі ми визначаємось з виданням, тобто те видання, яке якомога краще покаже наші результати науковій спільноті. Далі в кожному виданні є свої власні правила, тобто ми йдемо на сайт, дивимося їх і оформлюємо за форматом того чи іншого видання. Можемо це робити вручну, можемо це робити. І після того,
обрали, без посередників. Публікаційний процес досить простий, знову ж таки, багато про нього говорили. Спочатку, коли стаття потрапляє в редакцію, вона оцінюється на технічну і змістовну відповідність цьому журналу. Далі, якщо все гаразд, то редколегія призначає рецензентів. І знаходить вона їх серед тих науковців, які мають досвід роботи саме в цій галузі. Далі проходить рецензування. Рецензентів може бути від 1 до 7, в залежності від журналу. Вони надсилають свої зауваження, автори їх допрацьовують, відправляють відповіді. І після того рецензенти ще раз скажуть, висловлюють свою думку. Якщо вона задовольняє редколегію і стаття затверджується до друку, то після того йде до друкарська обробка, про яку забувають наші журнали, і після того йде друге розповсюдження даних. На яких етапах у нас в журналах є якісь провалини? Ну, перше, що без рецензій, по-друге, що таке додрукарська обробка, ніхто не знає. По-третє, що скільки б не писали, що друкована версія, вона дещо відрізняється від електронної, знову ж таки, на це не зважають. Ми можемо зараз на сайтах деяких журналів знайти статті, які по 15, по 20 метрів, тобто завантажити їх просто неможливо. Тобто немає такого якогось простого клієнт-орієнтованого погляду на те, що ми робимо. Як оформити перелік літератури? Спочатку на сайт, там знаходимо правила для авторів. І далі у нас є вибір. У нас вільна країна, ми можемо обирати. Можемо витрачати вечори, оформлювати вручну. А можемо скористатися спеціальними програмами. Про референс-менеджер ЗНО вже розповідали багато. Що ви наповнюєте свою колекцію статей, і далі, коли потрібно, в той час, коли вам потрібно, в будь-якій країні, де ви знаходитесь, для створення коректного переліку літератури, тобто наведення коректних посилань. Наступне запитання – де надрукуватися безкоштовно? Знову ж таки говорили, що це залежить від бізнес-моделі журналів. Якщо це традиційна модель, то автори подають статтю, і для них буде публікація безкоштовно. Якщо це відкритий доступ, то буде adequate processing charge, плата за публікацію, і відповідно автори мають сплатити після того, як прийшла рецензія. Якщо це гібридна модель, то в частині випадків буде безкоштовна публікація. Якщо ви оберете в такому журналі відкритий доступ, то ви маєте заплатити. І говорили, що 70% публікацій на сьогодні є в журналах традиційної моделі, або гібридна, но та частина, яка для авторів є безкоштовна. Проте, навіть у відкритому доступі, знову ж таки, заходимо просто на сайт Elsevier, це третина наукових публікацій світу. Ми знаходимо вартість в журналах гібридних, скільки це коштує, знаходимо серед них, що є і відкритий доступ, абсолютно безкоштовний. Це ті журнали, які дуже рідкісні, які мають назву «Діамантовий відкритий доступ», тобто в яких започаткований цей журнал якимись фундаціями, і автори не сплачують, читачі не сплачують. Ну, як ви розумієте, знайти такі журнали, це треба докласти трошечки зусиль, проте такі журнали є. Але все рівно 70% статей – це публікація безкоштовна. Якщо ж ми боїмося писати за кордон, якщо ми шукаємо щось простіше, то за це ми платимо і отримуємо відповідні результати. Навіщо мені авторські профілі? Наступне запитання, яке досить часто лунає. Ну, знову ж таки, в світі дивимо, що більше 100 мільйонів людей з прізвищем Чі, ще є Джани, Бани і десь їх по 100 мільйонів. Здавалося б, ну це Китай, це не наша проблема, але можемо подивитися, що у нас з українськими прізвищами. І знаходимо, що в Україні приблизно 174 тисячі Мельників, також багато Шевченко тощо. Тобто ми розуміємо, що висока ймовірність того, що буде два науковці, які будуть працювати в одній установі над однією темою, мати однакове прізвище. І як тоді автоматично розділити їх публікації? Ніяк. І цього не треба робити, бо краще науковця ніхто не знає, що він колись писав. Тому науковець все ж таки, якщо він бажає, щоб його роботи побачили, має виділити собі трошечки часу, не оформлювати перелік літератури, бо за нього це зробить машина, а створити свій авторський профіль. Але які з авторських профілів обрати? Знову ж таки, кожен раз підходять, які мені взяти? Їх багато, не всі гарні кольори. Знову ж таки, чомусь в магазині, коли ми обираємо кістечка там, чи ще щось, у нас не виникає такої проблеми, але, ну, може, і виникає, проте ми якось її вирішуємо. Тут у нас виникає проблема. Ми кажемо, що ми не знаємо, що робити, і тому робити не будемо. Але знову ж таки, так само, як в магазині, ми оцінюємо,
що нам або установі дає цей профіль. Як представляється робота, чи лише назва роботи, чи є можливість переглянути резюме, чи переглянути повний текст. Чи є це визнаним онлайн-CV, так як в випадку Аркідо? Чи є якісь метрики, які розраховуються і в подальшому нас можуть їх запитати? Наприклад, Researcher ID автоматично розраховується H-індекс або індекс Єша за базою даних Web of Science. Чи є важливість спілкування з колегами? Чи коректно наведені метадані? В цьому випадку ми розуміємо, що наша академія, на жаль, не ті дані може поставляти, так само, як Google Академія. Чи є можливість поширити роботи? Скільки часу у нас піде на заповнення того чи іншого профілю? Чи є можливість інтеграції з іншими авторськими профілями? І, звісно, є та спеціалізація, бо ці профілі – це загально визнані, але ще в кожній галузі є якісь свої окремі структури, в яких ми маємо бути представлені. Як підвищити цитування? Знову ж таки, це та сама ситуація, тобто ми розуміємо, для того, щоб наш товар купили, то він має стояти на полицях. Якщо його там немає, ніхто його не купить. Або якщо щось приховано дуже глибоко, то його також можуть не помітити. Чи не нагадує вам це незаповнені профілі, саме Researcher ID, якийсь ще щось? Якщо там нічого немає, то його ніхто не побачить. Знову ж таки, що стосується курганів, тобто можливо це просто насипи, а можливо це скіфські кургани, і там ховається золото, це саме може бути з публікацією, у вас нобелівські результати. Проте сайту журналу досі немає, то хто їх побачить? Де знайти партнерів? Знову ж таки, кожен може обирати свій шлях, можна писати листи, якусь рекламу, але що ми при цьому можемо знайти? Якщо ми хочемо знайти партнерів з наукової роботи, то ми розуміємо, що ці люди повинні мати публікації в визнаних виданнях. Тобто шукати їх треба в базі даних, де представлені якісні видання, якісні роботи. Ми можемо зайти на Web of Science, написати наші ключові слова і далі через аналіз результатів перейти на фінансуючі організації і подивитися, які фонди фінансували, або подивитися, які установи долучилися до виконання того чи іншого проєкту. Досить просто і цю інформацію можна зберегти. Звісно, можна розвісити по підборді, зробити шукаю партнера для виконання наукового проєкту, але все ж таки, як ми розуміємо, не так багато науковців відгукнеться. Нас ніколи не надрукується, взагалі моя улюблена тема, тому що простим пошуком, розширеним пошуком Web of Science за країною Україна ми знаходимо всього-навсього 194 тисячі документів. І розуміємо, що якщо ми робимо пошук за словом Україна, то це робота з 91-го року, до того ще був дуже великий пласт документів. І серед них є 382 високоцитовані роботи, це ті, які за останні 10 років в своїй галузі знань. А наука Web of Science розділу на 254 категорії отримує стільки цитувань, що дозволяє бути їм в першому відсотку. Тобто це визнані роботи, якісні роботи. І зараз вже сказати, що не можна надрукуватися, неможливо, оскільки з Web of Science інформація не зникає. Тобто вже комусь так вдалося, тобто і нам, якщо ми захочемо, також вдасться. Там все англійською, а ми погано читаємо, чи не знаємо, чи ще щось. Той переклад, який був на другому слайді, то автоматичний переклад Google Translate, тобто нічого такого складного. І зрозуміти, про що йде мова, в принципі, можливо. Але ще все англійською. Робимо пошук, знову ж таки, через розширений пошук. Всі роки, всі публікації, які є в Web of Science, знаходимо майже 74 мільйони документів. Серед них дивимося, що на першому місці, звісно, публікація англійської мови, на сьогоднішній день англійської мови наукової комунікації. Проте знаходимо 17 тисяч робіт, які є українською, але знову ж таки намагаємося вмикнути те саме критичне мислення. Якщо ми хочемо, щоб нас зрозуміли, то якою мовою ми будемо говорити, то яку ми знаємо, чи тою мовою, яку знає та людина, до якої ми намагаємось донести якусь інформацію. Тобто ми, звісно, можемо говорити і своєю, але ефекту буде не дуже багато. Як працювати з Web of Science? З 15-го року Web of Science є в Україні, але знову ж таки ще з'являються люди, які кажуть, що це дуже складно, і ми взагалі не розуміємо, як це робити. 105 установ мають доступ через національну передплату, через Міністерство освіти і науки, це організації, що підпорядковані МОН. Ще доступ мають і установи, які переміщені з тимчасово окупованих територій. І в цих установах просто в будь-якому браузері написали Web of Science.com і відкривається вікно пошуку, тобто нічого складного.
Якщо раптом відкрилося вікно, що немає доступу, будь ласка, повідомте про це бібліотеку. Бібліотека, скажіть своїм науковцям, що якщо таке трапилося, щоб вони до вас звернулися. Чи можна працювати вдома? Можна зареєструватися. Це безкоштовно, це безболісно. Просто один раз, коли ви знаходитесь в своїй установі, реєстрація, електронна пошта. На електронну пошту приходить перевірочне слово, і далі ви, використовуючи його, дозаповнюєте анкету, отримуєте логін і пароль. Далі, де б ви не знаходились, навіть якщо вже почалися дачі і городні роботи, ви знайшли трошечки часу, знайшли інтернет, GoSigns.com, логін, пароль, той, з яким реєструвалися, будь ласка, користуйтеся GoSigns. Тобто немає обмежень, якщо я бажаю. Знайомство з інтерфейсом небагато змінилося, ну, лише, можливо, кольорова гамма. Так само GoSigns, так само перехід Journal Citation Report, аналітика ВК. Якщо є бажання визначити нові тренди, якщо є бажання визначити ключові слова, Essential Science Indicators – це ті роботи, які в першому відповіді за цитування. Референс-менеджер Endnote, коли ви працюєте в своєму профілі, він є на верхній панелі, ви одразу можете передати в свою колекцію статей ті, які вам сподобались. Паблонс – новий ресурс, можливо, ще хтось не чув, це ресурс рецензентів, для рецензентів, про рецензентів. Проте на сьогоднішній день, з квітня місяця, він поєднається з Research ID. І всі публікації, які були в Research ID, будуть відображатися в Паблонсі. Тобто дуже скоро більше 33 тисяч українців будуть мати тут профілі Паблонса, оскільки саме така кількість є науковців в Research ID. Тепер неологін, який дозволяє знаходити повні тексти. У деяких наших бібліотек є доступ до певних повних текстів, повнотекстових баз даних. І необхідно просто зв'язатися з Коперніо, прописати ті бази, які ви маєте в доступі. Ваші науковці в такому випадку в один клік будуть отримувати доступ до цих статей. Це збільшує ефективність використання тих ресурсів, які ви маєте. Якщо ви працюєте в своєму профілі, ви не помилитесь, бо є ваше ім'я на горі. Довідка завжди на платформі, і інтерфейс платформи може бути однією з вісьмом, так само він може бути, наприклад, російською. Рядок пошуку бази даних і починаємо шукати, якщо, звісно, ми маємо таке бажання. Ну, як же нам знайти грант, журнал тощо? Написали свої ключові слова. Далі натиснули аналіз результатів, відкривається кольорова схема. Кольорові схеми обрали, що ми хочемо зберегти. Трошечки нижче знайшли завантажити. І ось у нас вже перелік грантів або документів, або журналів за нашою темою, або авторів, або установ. Це не складно, якщо є бажання. Наріжна публікація. Хтось знову каже тому, що так треба. Кому треба, чи батькам треба, чи науковому керівнику треба. Ну, знову ж таки, буває багато кому треба, головне, щоб самому було треба. І треба було поінформувати інших про отримані якісні результати. А що шукає науковець у виданнях? Він шукає інформацію, якісні результати, співпрацю, фінанси. Він шукає місце під сонцем, показати свої результати, здобути видання. Ну, фактично, він шукає якусь якісну річ. А що може запропонувати ваша публікація такого науковця? На жаль, не завжди те, що він шукає. Які функції журналу, ми про це казали? Це комунікативна, декларативна, тобто фіксація знань, оціночна, архівна. Змінюються пріоритети, змінюється доступність інформації, змінюються вимоги до опублікування результатів, змінюються вимоги до наукових звань, ступенів, ви знаєте, зараз ми проходимо якраз цей шлях. Не змінимо те, що публікувати можемо лише один раз. Бо кожен наступний – це самоплагіат. Все рівно після семінарів підходять, кажуть, ми надрукувалися в журналі, його ніде нема, а можна ми ще десь надрукуємось? Ну не можна, бо це буде самоплагіат. Індикатори якості видання незмінні – це назва, яка відбуває суть видання, це стала періодичність виходу, це професійна редколегія, це відсоток відхилень статей, це, звісно, сайт журналу, індексація визнаними базами, не індексація фейковими базами даних. І ви знаєте, що на сьогоднішній день є 15 журналів, що мають Impact Factor GoSigns, і 61 відібраний Revision Source Editions, який є частиною GoSigns Core Collection. Проте чи стали ці журнали краще, ті, які потрапили на платформу, тобто це була можливість показати свої здобутки. Чи змінили вони якось політики щодо залучення авторів, щодо залучення рецензентів, щодо залучення редакторів? Чи вони лише змінили свою бізнес-моделі, бо щоб брали в три рази більше коштів за публікацію? Знову ж таки, ми говорили, що редколегія – це фахівці, які працюють в даній
публікації. І знову ж таки, ми можемо почути, що у нас ми створюємо кілька журналів з соціології, з психології, ще з чогось. І оці в міністерстві вони там нові правила створюють. І необхідно, щоб у людей були публікації або в Science, або в Scopus. А у людей немає, і ми втратимо нашу науку. А якщо у людей немає публікації, то чи є у нас наука? Може так треба поставити питання? Або може вона є, але десь дуже глибоко захована, то може варто її вже показати, може вже час. Вони мають працювати в профільних організаціях, і не може бути, але таке ми вже бачили, що журнал там з, умовно кажемо, з фізкультури, а там у нас є історики. Ну, історія фізкультури, звісно, теж поважна тема, проте все ж таки це не ті фахівці, які мають бути редколегії. Роль рецензентів, роль редколегії – представити достовірну інформацію і залучати рецензентів. І якщо у рецензента у члена редколегії немає потужних наукових контактів, то зробити це дуже складно буде. Кого запросити в редколегію, де шукати цих людей? У нас дуже часто буває, що хтось з наших аспірантів поїхав на постдок, працює зараз в Польщі чи в Угорщині. Ми його запросили в редколегію, поставили. Ось у нас є міжнародна редколегія. Аспіранти є аж ціли дві публікації. Ну, в принципі, цього недостатньо. Необхідно шукати тих, хто має трошечки більше здобутків. Не варто запрошувати дуже шанованих людей, наших гостей, колег, які не мають часу. Просто їх ім'я на обкладинці не допоможе журналу стати краще. Бо все ж таки робота в редколегії відбирає час і на залучення, і на всі інші роботи, які мають проводити члени редколегії. У нас члени редколегії – це такі поважні особи, які віддають свою докторську ступінь, свої там кілька публікацій для того, щоб журнал існував. Цього замало і необхідно про це казати. Роль рецензента – це перевірка поданих матеріалів, визначення актуальності, унікальності, новизни, адекватності, доцільності. Якщо в журналі не знають основних правил, що є щодо рецензування, є безкоштовний курс Pablos, його можна пройти, закінчити. Він онлайн, тобто ви не обмежені по часу, не треба нікуди їздити. Знову ж таки, якщо є бажання. Редколегія і рецензенти оцінюють відповідність профілю видання, але і сьогодні ми бачимо журнал з одної теми, надрукована геть, інша стаття, яка зовсім не відповідає тематиці. Навіщо це робити? Тому що попросили колеги, хто знайде в журналі з ботаніки статтю з математики, хто її буде там шукати, навіщо її там публікувати? Це так само заховати цю статтю від усіх. Ну, можливо, це і була мета, тоді вона успішна. Необхідно розуміти, чи буде цікава ця публікація аудиторії. У нас цього взагалі немає. У нас якось так ми публікуємо, нам треба надрукувати, ми швиденько щось скліпали, віддали, надрукували. Хто його буде читати, навіщо? Потім ми дивимося, що статтю ніхто не цитує. То просто ну, вона не цікава. Необхідно думати, хто буде читати, що буде цікавити людям. І знову ж таки кажуть, наша наука нікому не цікава. Звісно, якщо ви просто берете ситуацію економіку, наприклад, в Україні, відсилаєте іноземне видання, воно може бути нецікаво. Але якщо ви порівняєте ситуацію в нашій країні з іншими країнами, які мають схожі проблеми, та сама корупція, ті самі інші речі, вони є не лише в Україні. Тобто аналіз таких речей може бути дуже цікавим. Але це ж треба працювати, краще ми зробимо щось своє, опублікуємо в своєму журналі і будемо жалітися, що нас ніхто не цитує. Звісно, ми говорили, що існує два основних види рецензування – single blind, double blind. В обох випадках автори не повинні знати, хто рецензує їх роботу. Що ми бачимо на сайтах наших журналів? Надсилайте рецензію прямо зі статтею. В який спосіб в такому випадку буде забезпечуватися, що автори не знають, хто пише рецензію, невідомо. Недоброчесні практики, про них казали, фальсифікація результатів, ті ж серіальні публікації, самоцитування, договірні цитування і різні види плагіату. Про це все говорили. Тільки щось на сайтах багатьох журналів, дуже цікава англійська версія, чудово, прописані всі процедури, що буде з тим, хто порушує. Українська версія, геть цього не містить. Ну, для тих, хто пише англійську, у нас свої правила, для тих, хто пише українською, ми цього не помітимо. Так не може бути. І оці сайти, які мають різні версії української, англійської, звісно, вони рано чи пізно, вони навіть якщо потрапили в Google Science, вони звідти вийдуть. Інакше не буває. І про статті ми говорили, які у авторів виходять. Хороші, добре написані – це запрошені огляди, які запрошують, і це дуже невеликий відсоток.
напрацювання. Автори допрацьовують або сильно, або не сильно. Ну, або статті відхиляються, якщо вони геть за тематикою. І не треба лякатися рецензування, не треба сприймати це як особисто образу. І щоб це не сприймалося, то, мабуть, необхідно працювати саме зі студентами, розповідати їм, що рецензія – це нормально, що рецензії на їх випускні роботи – це також нормально, і це не вони повинні писати, а все ж таки, ну, саме університету повинно закладати основи, які в подальшому дозволять науковцю стати хорошим науковцем. І якщо ви бачили, що ці слайди помічені повтором, якщо ми вже стільки разів все це розповідали, то скажіть, будь ласка, допоможіть знайти відповідь. Скільки разів необхідно повторити, щоб щось змінилося? Ну, чи є якась гранична межа, скільки треба повторювати? Чому журнали досі не змінюються? Чому ми досі друкуємося в чужецьких виданнях? Чому досі не заповнені профілі для авторів? Десь 40% додали хоча б одну публікацію, інші не додають. Чому не створені профілі організації? Тобто чому там не досі є помилки? Чому організація, коли було вже багато семінарів, як додати якусь статтю, яка не прив'язана до профілю, представникам наукових відділів або бібліотек простіше написати листа, ось тут одна стаття, яка не в нашому профілі, додайте її. Хоча заповнити онлайн-форму буде набагато простіше, аніж писати листа нам, чекати, поки ми повернемось з конференції і додамо цю одну статтю в профілі. Де знайти рецензента? І Паблос – це чудовий ресурс, який дозволяє і науковцю показати, що він, окрім наукової роботи, виконує ще дуже важливу частину саморецензування. І коли до вас приходить стаття на рецензію, якщо журнал співпрацює з Паблос, то вам дуже просто сказати, просто додайте цю інформацію в мій профіль Паблос, автоматично буде відображатися ця інформація. Тобто дуже просто це зробити. Не треба лякатися робити рецензії, не треба відмовлятися від цього. Це визнання вас як науковці, і необхідно про це сказати, донести до деяких науковців, які досі можуть бути дуже сором'язливими. Паблос існує в кількох версіях. Він є для журналу, він є для авторів і він є для пошуку аналізу рецензентів. Журнал має можливість представити, що у нього є якісне рецензування. І є ще така функція Паблос і Паблос.net. Наприклад, вам необхідно знайти рецензентів на якусь роботу. Прийшла робота, ви відкриваєте свій профіль, копіюєте назву роботи, копіюєте резюме, пишете авторів. Якщо хочете викреслити якихось рецензентів, викреслюєте їх, ставите, щоб їх не призначалися. І в один клік за аналізом і того, що є в Паблосі, і того, що є в Голосайт, вам підбираються ті науковці, які мають, по-перше, роботи в цій галузі, по-друге, виконували аналогічні роботи і не мають конфлікту інтересів. Тобто ті, хто мають конфлікт інтересів, вони відповідним чином позначені. Також дуже цікава функція, що є можливість написати листа, а якщо науковець зайнятий в цей час, то він підключає у себе в профілі таку можливість на якийсь певний проміжок часу. І таким чином ви не будете розсилати листи тим людям, які зараз не можуть відповісти на попрацювати рецензентом вашої колеги. І це дуже важливо, оскільки інколи, коли ти знаходиш там 5-7 рецензентів, відсилаєш листи, з них відгукується двоє, а один, що може буде дуже довго рецензувати, тобто процес рецензування може просто затягнутися, якщо не мати такого ресурсу. Ну і далі, знову ж таки, нам сказали отримати ISSN, побігли, отримали, нащо він нам потрібен. Незрозуміло. Знову ж таки, написані правила на сайті, де повинен бути розміщений ISSN, щось їх ніхто не читає. Написано в правому верхньому кутку, чого ми його туди не ставимо, незрозуміло. DOI. До того моменту, доки МОН не сказав, що якщо не буде DOI, то не буде в переліку пахових видань, щось не дуже всім він був потрібний. Хоча цей ідентифікатор дозволяє знаходити статтю, навіть якщо веб-сайт буде змінений. Тобто лише за цю функцію вже було треба давно отримати собі такий ідентифікатор, оскільки згодом все рівно зміниться сайт і буде проблема, як будете знаходити ваші публікації, публікації вашого журналу. Знову ж таки, функція цитування посиланнями сайту Adverlinks дозволяє і підвищити видимість вашого журналу, і відстежувати, скільки разів цитується та чи інша публікація. Оці три функції – це те, що воно вже мало переконати колеги, що цей ідентифікатор потрібний. Але ні, нам потрібен якийсь наказ міністерства, бо інакше ми рухатись не будемо. Структура DOI проста. І ви знаєте, що DOI може освоюватись як просрефом, так і іншими агенціями. Той самий ResearchGate, він дозволяє отримати безкоштовно DOI індекс.
зіткнувся з деякими нашими журналами. Вони кажуть, ми не будемо платити ані в Просреп, ані в ті агенції, які є посередниками. Ми все через Research.ua зареєструємо, там безкоштовно. Так, там безкоштовно. Але що ми отримуємо? Ми отримуємо посилання на Research.ua, і ми не маємо можливості ані обмінюватися цитуваннями, ані визначати, хто цитує нашу роботу. Навіщо нам такі ідентифікатори з обмеженими можливостями? Знову ж таки, що стосується DOI, в його структурі записано, хто є видавцем даного контенту. Тому, знову ж таки, на це необхідно звертати увагу, коли ви заключаєте договори з тими агенціями, які є посередниками в отриманні цього індексу. Про омогліпи казали дуже багато. Казали, що це дуже велика проблема, яка призводить до некоректної індексації. Лідери, які мають однакове написання в латиській кирилиці, призводить до некоректної індексації автора, але знову ж таки, в тому самому просреді в сайт Simple Test Query, коли ми намагаємось знайти відповідні посилання DOI-індексів для тих робіт, що є. Якщо є кириличні літери, таке посилання просто викидається з цього переліку, ви не знайдете до нього відповідно DOI-індекс. Тобто необхідно це перевіряти. Знову ж таки, журнали, мабуть, Pokemon не напишуть, що треба перевіряти, щоб все було написано однаково, так і не почне цього робити. Але необхідно усвідомити, що це журналу дуже важливо, не МОН, не авторам, а саме журналу. Назва установи, знову ж таки, скільки казали, що дуже важливо вказувати так, як офіційно. Все рівно і зараз, після вже 3 років роботи, деякі автори примудряються вказувати не так. І тут мені дуже подобається стратегія Могилянки, яка довго намагалася бути дуже демократичною установою, як напишете, так і буде, але після того, як були введені системи преміювання, як було просто прописано, що якщо вказали не так, то премії не буде, одразу всі співробітники вивчили, як називається установа. Тобто, знову ж таки, розуміння того, що коректне посилання на установу – це великий плюс установи, чомусь до нас не доходить. А от коли ми розуміємо, що не отримаємо гроші, то тоді одразу доходить. Ну, знову ж таки, давайте будемо чесними самі перед собою. Як визначити, де має індексуватися моє видання? Знову ж таки, навіщо ми щось вигадуємо? Навіщо ми йдемо в МОН і кажемо, дайте нам перелік баз даних? Ну звідки МОН може знати перелік баз даних за усіма спеціальностями, які є? У вас же є журнали. Візьміть ті журнали, які у вас є фаховими, які ви читаєте. Ну, я розумію, що я зараз сказала дуже страшну річ, яку ви читаєте. Ну але все ж таки, хтось же їх читає. І в журналах є перелік баз даних, в яких вони індексуються. Якщо ви берете якісний якийсь зразок, то і репліка буде якісна. Journal Citation Report дозволяє проаналізувати видання. Коли ми кажемо, куди рухатись моєму журналу, що мені робити? Знову ж таки, подивіться на гарні журнали, що вони друкують, яких авторів запрошують, які теми висвітлюють. Чи ця тема важлива для України? Знову ж таки, можливо, вони працюють там з повінням, а у нас засобка. Ну, тобто, ще якісь. Тобто, знову ж таки, необхідно не сліпо копіювати, а пристосовувати це до наших реалій. І пошук при статейній літературі, щоб зрозуміти, хоч хтось наше видання хоч колись цитував чи ні, це можливо зробити з платформи Web of Science, зайшли на Web of Science, пошук при статейній літературі, вибрали назву журналу і скорочення. І от далі офіційне скорочення у нас YSSM, abbreviated key title. Знову ж таки, люди кажуть, а де нам його взяти? Вони ж нещодавно отримували цей номер. І в листі, який вам прийшов, там було abbreviated key title. Це саме те скорочення, яке ви маєте офіційно вказувати, а не так, як бажаєте перекласти. І щоб було простіше іншим, будь ласка, вкажіть на сайті журналу цей abbreviated key title. Повишіть задачу вашим авторам, які бажають його коректно цитувати. Наведіть це скорочення в колон титулі журналу, щоб людина не думала, як їй процитувати ваш журнал. Якщо ви зробите все, те, щоб люди бачили, все рівно ніхто коректно не процитує, на відсоток тих, хто коректно процитує, все ж таки буде більше. Платформа Web of Science 15 баз даних, і тут є можливість і пошук патентів, і пошук різноманітних журналів. Web of Science Core Collection – наукометрична база даних, яка дозволяє оцінювати впливовість науковця, журналу, установи, тощо, ми про це багато разів говорили. І говорили, що 21 тисяча журналів на сьогоднішній день, 11700 impact factor. Також говорили, що Clarivate Analytics не з'явилося в 2016 році, а це є нащадок компанії, точніше, Інституту наукової інформації, який з'явився в 60-ті роки, який в подальшому став частиною компанії Thomson Scientific, яка в подальшому поєдналася з компанією Reuters. І 18 років це була компанія Thomson Reuters з відділенням інтелектуальна власність і наука, яка зараз є
є компанією самостійною, що має назву Clarivate Analytics. Clarify Innovate Fusion двох слів, тобто висвітлювати інновації, їх аналіз – це те, чим займається наша компанія. І за допомогою тих даних, що є, можна побудувати стратегію і для розвитку журналу, і для розвитку установи, і для розвитку науковця так само. Але необхідно просто докласти трошечки часу. Як відбирає журнали Doing Science? Дуже багато розповідали, що для того, щоб підібрати, у нас є спеціальна комісія, яка оцінює журнали, є певний досвід у цієї комісії. І для кожного журналу є свої певні правила, певні критерії. Кожен журнал розглядається як унікальна особистість, унікальна структура. Видавничі стандарти, своєчасність виходу. І знову ж таки, коли кажуть про своєчасність виходу, все рівно підходить якась людина і каже, а у нас виходить два рази на рік, а якщо ми вийдемо, ми не змогли зібрати номери, ми їх обидва випустили в грудні місяці. Це нормально чи не нормально? Як ви думаєте, задати таке питання, це нормально чи не нормально? Якщо два рази на рік виходить, то вони ж мають бути якось одномірно розподілені. Дотримання міжнародних видавничих стандартів. Тобто в міжнародних стандартах прописано, що має бути рецензування. Якщо рецензування нема, все, далі ми нікуди не йдемо. Просто ми на цьому зупиняємось. І не кажемо, що у нас унікальна наука, ніхто її прорецензувати не може. Такого не може бути. Далі перевіряється періодичність виходу, якщо подали заявку. Якщо все нормально, далі перевіряється науковий контент. І знову ж таки перевіряються досить прості технічні речі. Резюме має бути англійською. І англійською, а не перекладом Google Translate. Оскільки Google Translate він все ж таки перекладає, але, наприклад, ті ж самі хімічні формули, хімічні назви, він перекладає досить погано, вчитель він їх транслітерує. Якщо в журналі ми бачимо резюме англійською, якою стоїть просто транслітерація, то ми розуміємо, що ніхто це резюме в очі не бачив з редакції журналу, яка мала його листати. Інформація має бути про місце виконання роботи, про всіх авторів, резюме, ключові слова і пристатейний перелік літератури. В латиниці, знову ж таки, журнали подають заявки, перелік літератури, є українські посилання, є там російською мовою. На що ми сподіваємось? Швиденько отримати відмову і сказати, що нас не взяли, у нас унікальна наука. Ми були ж правили, як необхідно було почитати. Зміст журналу, знову ж таки, просто сказати, що у нас унікальний журнал, тому що це вісник мого університету, ну, це унікальний, але він, на жаль, не дуже цікавий іншим науковцям, які працюють. Необхідно з цим змиритися, якщо ви бажаєте створити хороший журнал, то необхідно змінювати політику. Якщо ви бажаєте видавати журнал для свого, від своєї установи, про свою установу, це також ваше право. Ну, проте не варто його видавати на платформу. Міжнародний склад авторів, рецензентів, редакторів, членів редколегії, знову ж таки, їх необхідно залучати. Ніхто просто так не буде писати ваш журнал, давайте я буду побратію вас в редколегії. Необхідно їх запрошувати, необхідно, щоб вони розуміли, що вони можуть зробити для журналу, чітко повідомити, що вони будуть робити. І, звісно, аналізується ситуація, ми вже казали, як це можна подивитися. І якщо у вас коректно прописана мета журналу, редколегія, структура видання, типу публікації, політики видання, просто заходите на сайт «Место журналіст», обираєте «Подати журнал» і подаєте його. Якщо журнал вже 4 номери вийшли, ви можете написати заявку, який статус розгляду журналу. Тобто, знову ж таки, все це є на сайті, все це дуже просто подивитися, якщо є бажання. Ну, але чому ж так багато уваги публікаціям? Ми розуміємо, що саме публікації показують кваліфікації тієї чи іншої установи, тієї чи іншої людини. І чомусь, коли у нас є задача полагодити розвідку, то ми якось її вирішуємо. Тобто у нас є кілька варіантів. У нас є, наприклад, людина, яка електрик, у нас є супермен, який вільно володіє англійською мовою, є науковець з індексом Гірша 52, і є сантехнік, який буде за 10 хвилин. Тобто ми з них ми виберемо, щоб полагодити розвідку. Чомусь в такому житті ми це можемо вирішити, якось більш-менш спокійно. А от коли науковці оцінюють, коли вони подають заявку на гранти, коли вони не мають публікації за цією темою, то далі буде в Фейсбуці пости, що нам не дали грант, нас ображають тощо. Якщо ви не маєте здобутків, то дуже складно вас обрати. Хто є лідером, це можна оцінити, наприклад, за кількістю публікацій подивитися. Ми візьмемо в інсайті, подивимося університети. Перелік 10 на першому місці університет Шевченка за кількістю публікацій, але ж ми розуміємо, що не завжди кількість – це добре, бажано ще й якість. Дивимося якість по нормалізованим показникам і бачимо, що Сумський державний університет краще середньосвітового рівня, хоча має 800 публікацій, але середній рівень їх краще, аніж університет Шевченка.
не так багато друкувати, а друкувати якісніше. Знову ж таки, ми входимо в конфлікт з 15 статтями для кандидатської, там 20 для докторської, але тут необхідно якось прийняти якесь зважене рішення. І ми знову ж таки бачимо велику кількість високоцитованих робіт, це роботи, які в перший відсоток потрапляють, і ми говорили про те, як вони такими стають. Ці роботи, які мають міжнародне співавторство, у авторів є авторські профілі, де наведені їхні роботи, а не просто простий профіль. У установ створені профілі організації, на даному прикладі робота англіянки високоцитована. Ці роботи виконані міжнародними проєктами, бо наука без грошей зараз неможлива. І ці роботи надруковані в журналах першого квартиля, тобто в кращих журналах, які є на платформі. І знову ж таки, за допомогою Insights ми можемо подивитися, яка публікаційна стратегія Могилянки. Ми бачимо на даному слайді, що більшість робіт все ж таки друкується в першому і другому кварталі. Це дуже правильна стратегія, тому що краще докласти більше зусиль, але отримати кращу публікацію. За допомогою, знову ж таки, коли ми порівнюємо все з усіх, то коли ми порівнюємо великі університети, порівняння, тому що знову ж таки той університет це класичний університет, є всі галузі знань, як ми можемо порівнювати середню температуру по різним лікарням. Ну це коли ми так порівнюємо по кількості публікацій. За допомогою Insights ми можемо обрати якусь галузь знань, наприклад, обрати технічні науки і подивитися, що по нормалізованим показникам на першому місці у нас. На першому місці у нас Вінницький університет за нормалізованими показниками, більше середньосвітового рівня. А от за кількістю публікацій все ж таки це Львівська політехніка. Проте знову ж таки дивимося, що Львівські політехніки вищі середньосвітового рівня показників і багато публікацій. І зрозуміло, що якщо протягом наступних кількох років всі гранти технічні підуть в Львівську політехніку, то зрозуміло, чому, тому що вони мають досвід, вони мають результат. Тому необхідно думати про те, що буде за кілька років вже зараз, і лікуватися якомога краще. Ну і ще раз про хижаків. Просто казали нам, що котиків треба в презентацію. Будь ласка, котик. Нам приходять запрошення для публікації. І може виглядати ці сайти дуже по-різному. Потужне начебто видавництво, можете обрати будь-яку галузь знання, яка вам потрібна. Ви можете подивитися інформацію про видання, ось є сайт, ось є Researcher ID, ось є Impact Factor, Facebook, Twitter, все, що завгодно. UI-index. І чомусь ніхто не звертає увагу, що Researcher ID у журналу буде неможливий, тобто це ідентифікатор автора. І яким чином оцю просту істину донести до наших співробітників, які бачать Private Analytics Researcher ID, або Thomson Reuters Researcher ID, здають свої невеличкі гроші для того, щоб отримати таку фейкову публікацію. Перевірити, чи є видання Impact Factor, ми перевіряємо Journal Citation Report, оскільки в Journal Citation Report за замовчуванням стоїть Impact Factor останнього року. Тобто, якщо за ISSN номером ті 8 цифр, які ми не знали, куди ж нам діти для журналу, не дуже корисні, якщо ми перевіряємо видання, чи є воно в тій чи іншій базі даних, оскільки 8 цифр не так складно помилитися, як в назві видання. Ну і ще той слайд, які показує буде, знову ж таки, ми ніколи не зможемо створити якісь такі інструкції, які вбережуть всіх наших науковців. Їм все рівно доведеться думати самостійно. Атестаційна колегія професора Бузова, член наукового комітету наприкінці минулого року, виявила, що у претендентів на звання старшого дослідника, ви знаєте, що має бути дві публікації в Science Scopus'і після запису. І були виявлені, є такий журнал Medical Education, досить поважний, проте було виявлено, що у претендентів є статті поза межами цього журналу. Оригінальний журнал закінчиться 1299 сторінка, а тут ви бачите 12 дужечка 2, 1400-1500. Проблема в тому, що люди подумали, що хтось за них щось напише або щось зробить. International Agency for Development of Culture, Education and Science, Міжнародна агенція з розвитку культури, освіти та науки, сайт двома мовами, англійська, російська. Знаходимо там перелік журналів, дивимося на журнал, він нам підходить за тематикою, і все чітко прописано, і співпадають і ISSN, і Impact Factor, все дуже добре. Бажаємо подати статтю, відкривається бордівський документ, ми його читаємо, знову ж таки, все приємно, в тому числі українською, приймаємо білоруською, казахською, кіргізькою. Необхідно оформити за форматом, за певними правилами, відправити статтю на жмейлівську адресу. 30 днів буде рецензування, тобто
Австралії якусь адресу. І нічого з цього не зупинило наших авторів. Беремо ISSN номер той, який ми не знаємо, куди діти, ISSN і 8 цифр, просто руку, і знаходимо оригінальний сайт журналу. І бачимо правила для авторів, що, по-перше, статті приймаються лише англійською мовою, а по-друге, не існує жодної плати за публікацію в цьому виданні. Яка була помилка авторів? Вони звернулися до посередника, посередницька агенція відправила до Кривецька. Ніхто за вас написати, відправити не може. І Жемелівська адреса мала б все ж таки зупинити. Схожі назви видання, знову ж таки, вберегтися від них можна, якщо оригінальний журнал Australian Journal of Education, а вам пропонується Australian Journal of Education and Science, знову ж таки, перевірити просто за ISSN номером. І якщо статті приймаються будь-якою мовою, якщо з вашого вордівського документу просто зробили PDF, це ще не означає, що стаття на вислуга. Ну і знову ж таки, кожен день приходять якісь нові цікаві історії з відносно нещодавної. Пропонуємо офіційна публікація научних статей в Science. Трошечки уважніше дивимось на URL, бачимо, що просто замінені кілька літер. І знову ж таки, тут може хтось неуважний чи ще щось. Не на уважність треба дивитися, а на те, що не може бути посередників публікації. Автор повинен сам віддати свою статтю на сайт журналу. Інших варіантів бути не може. Перевірити видання досить просто, розширений кошик, ставимо IS, дорівнює які 8 цифр. Якщо знаходимо статті, є, якщо не знаходимо, їх немає. Ще простіше Master Journalist, бо тут буде самопоточний перелік статей. Master Journalist, знову ж таки ISSN номер, і пам'ятаємо, що тут буде показано, де індексується видання. Тут інформація по тим базам, які є на платформі Web of Science, які створюються компанією Private Analytics. Якщо вказано Biosys Preview, це на платформі Web of Science, проте не Web of Science Corporation. Web of Science Corporation 4 журнальні індекси. Якщо ми знаходимо Imagine Source Edition Index, Art and Humanities, Science Edition Index, Social Science, це нам підходить для публікації. Це дуже відносно складно, але в принципі можна виписати ці 4 індекси, повісити на всіх комп'ютерах бібліотеці, коли хтось прийде, побачить, може не помилитися. Ну і критичне мислення в реальному житті. Вчорашня ситуація, ми спробували сходити в кіно, подивитися оперу. Підходимо до SkyMall, бачимо, що стоїть швидка, стоїть пожарна машина. Одразу питають, що ж сталося. Бачимо, що вхід огороджений. І якщо ви були в тій місцевості, то там є стоянка, і над нею є ще такі бетонні споруди. І всі люди, які вийшли зі SkyMall, які було сказано, що заміновані, вони стоять під цими бетонними конструкціями. Тобто раптом, якщо дійсно це мінування, якщо дійсно буде вибух, то всі вони залишаться під цими бетонними конструкціями. Чого вони там чекають? Щоб їх хтось вибух звідти чи ще щось. Тобто таке просто подумати, що буде далі, ну, а якщо раптом це дійсно правда. Було складно. Ну, замість висновків. Чи є у вашої установи доступ до Google? Знаємо ми чи це не знаємо, чи знають ваші співробітники. Бо і зараз, коли ми проводимо вебінари, я залишаю одне запитання, що чим ви користувалися, і там ще є одна відповідь, установа не має доступу. Ще 15% ті, хто приходять на наші вебінари, кажуть, що доступу немає в тих установах, де доступ є. Я не знаю, яким чином повідомити, може транспарант написати, може повітряну пункту запускати. Якщо ви вважаєте, щоб доступ був і далі, то необхідно, щоб все ж таки користувалися не для того, щоб дали доступ, а для того, щоб в подальшому були кращі результати. Чи на всіх машинах він є, знову ж таки, можна перевірити, бо доступ відкривається не лише на комп'ютери бібліотеки, не лише на комп'ютери наукової частини. На жаль, виявили, що деякі установи саме так відкривають і приховують цей доступ. У нас є вибосенс, але ми нікому не дамо. Навіщо ви приховуєте? Яка статистика використання? Необхідно аналізувати, якщо люди не користуються, можливо, бояться, можливо, ще якісь причини. Необхідно донести, якщо це не складно і не боляче. Як допомогти науковцю знайти журнали гранти партнери? Як перевірити видання? Ми багато про це кажемо. Є онлайн-ресурси, де це можна подивитися. Але, як казали мені колеги з різних бібліотек, ми вже і на каву з цукерками запрошуємо на вебінар, а вони все рівно не приходять. Ну, в такому випадку, ну, я не знаю, що треба робити. Що робити з публікаціями хижацьких видань?
виданнях. Чи є політика в установі, якщо науковець опублікувався, що далі з цим буде? Бо це прямо не лише на науковця, але і на установі. Тобто необхідно все ж таки ввести якісь нормативні обмеження. Що з авторськими профілями? Що може ще зробити бібліотека для науковця? Ну і що має сенс зробити? Це показати керівництву кількість публікацій, яка є, і статистику використання. В парі ці дві цифри дуже добре працюють, якось знаходяться у керівництві якісь такі слова до співробітників, які дозволяють їм в подальшому краще користуватися ресурсами. Варто повідомити про проведення вебінарів-семінарів, оголосити, мабуть, день відкритих дверей бібліотеці, розмістити на сайті бібліотеки додаткову інформацію. У вас же є така можливість, якщо потрібно, ми допоможемо з інформацією, будь ласка, розмістимо. Ну і ваш варіант відповіді. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми знайдемо ще якісь варіанти, як можна примусити науковців працювати нормально. У нас є ресурси англійською, російською мовою, знову ж таки, в квітні буде